Без права на відмову ДЕСАГАЗ зобов'язує власників на балансі або в управлінні яких перебувають багатоквартирні будинки чи гуртожитки, укласти договори на технічне обслуговування мереж. У разі відмови на підприємстві погрожують відімкнути будинки від газу. Техобслуговування, зазначають в ОДЕСАГАЗ, не безкоштовне, отже нові договори символізують появу нової суми у платіжках. Але оскільки це обійдеться одеситам, поки що невідомо. На підприємстві обіцяють оприлюднити цю інформацію наступного понеділка. Тим часом в асоціації ОСББ зазначають, необхідності укладати нові договори немає, лише за добровільною згодою на зборах власників квартир. На самом деле у нас вступил в действие полноценно уже закон про жилово-коммунальные услуги, который 14 статьей предусмотрел газ и свет только на основании индивидуальных договоров. Причем в платежке этих индивидуальных договоров включено уже и надання послуги и непосредственно предоставление обслуживания этих сетей, которые находятся на территории дома. Нові договори мають укладатися на основі акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін щодо їх внутрішньобудинкових систем газопостачання. Але, зазначають в асоціації ОСББ, ці акти лише нещодавно стали надходити до об'єднань і складені вони не найкращим чином. Сам акт предполагает собой обязательно наличие договора и наличие баланса ответственности, плюс наличие плана размещения этих сетей на территории дома. Те акты, которые мне показали наши СНД, я просто ужаснулся. Там от руки фломастером нарисована та сеть, которая должна быть на территории дома.